Всечесні отці, шановні друзі, сьогодні відзначаємо з вами найбільш за своє життя на тюрми, на заслання, на табори, і теж всіми своїми силами наближали цей день. І ми з вами щасливі, що живемо в незалежній річниці незалежності України, вважати відкритим. Наше зібрання. Дорогі мої, як маю вас величати, стоять покоління, ветерани і молоді, сучасна армія і мирі. Вам світло Святого Духа, аби ви вміли правильно жити, берегти і примножувати те, що сьогодні Бог нам дав для будучих поколінь. Хай Бог вас кріпить і благослови. Всечесні отці, шановна святожна громада, шановні учасники визвольних намагань. 9 років назад Верховна Рада першого демократичного скликання прийняла віковний документ, дуже важливий документ для нашої держави, акт про незалежність нашої держави, держави Україна. 9 років ми живемо в умовах незалежності, мова суборності, 9 нелегких років. Сказати, що сьогодні за 9 років нічого не зроблено, що ми живемо, спостерігаємо тільки, і це буде неправда. Ми маємо свою конституцію, ми маємо свої атрибути, герб, гімн і право. Ми живемо, працюємо, ми зараз відомо вже в цілому світі. І сьогодні, починаючи все з нуля, ми бачимо, потихеньку стаємо на ноги, починає підніматися промисловість, будівництво, відновлюється культура, мистецтво, проводяться великі реформи на селі. І все це завдяки нам, нашим рукам, рукам українського народу. Міського голови, від себе особисто, привітати всіх вас, івано-франківців, гостей нашого міста, це величавим українським національним святом, Днем Незалежності нашої держави. Побажати вам, вашим родинам, здоров'я, гаразду, і віри в майбутнє, віри в добре майбутнє. Ми сподіваємося, що воно настане.
Слава Україні! Героям слава! Запрошую до обласної ради Зіновія Митника, голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка, від всього депутатського корпусу, від себе особисто привітати всіх вас найзвеличнішим святом для українців Днем Незалежності. Спасибі вам, сивочолі ветерани! Шановні ветерани, щастя вам, добра, здоров'я і вам, молодь! Попрацюйте в ім'я розбудови нашої незалежної України. Хай святиться ім'я твоє Україна! Слава Україні! Дорогі воїни, зміна Української повстанської армії, дорогий наш український народ, вже 9 років ми вільні. І це, коли поглянемо на задні сторіччя, яка тяжка і завзята боротьба проходила за нашу незалежність, то тільки тоді ми можемо оцінити значення цього слова. 9 років Україна – незалежна держава. І ніхто, мабуть, так не прийняв з радістю і з болем, як учасники національно-визвольної боротьби, які змагалися проти двох найбільших окупантів і злочинців світа цього, і інших наших сусідів, які поневолювали наші землі, і пройшли тяжкі лагеря, і дождались ласки Божої незалежної України. Всі ми знаємо і бачимо, що, на жаль, те, що наближається від нинішнього дня відлік 10-ї річниці, і ми вважаємо, що Верховна Рада... А тепер створено 100 партій і тягнуть кожний собі. І нам дуже боляче, що це молода генерація не розуміє цього. І молимося по церкві всіх, особливо своїх побратимів з Української повстанської армії, з Української дивізії, і молоду нашу ЧВС, і слава у віках, Українська Соборна Самостійна Держава. Слава Україні! Слава! І потім чекали цієї незалежності, переборюючи концтабори, вони далі залишають... які здатні наводити лад в нашому рідному місті, які здатні наводити лад в нашій рідній державі. І єдине, в чому тому запорука, це наше єднання. Єднання людей, єднання партій, єднання народу. І тільки тоді ми станемо справді вільними, справді незалежними, коли ми будемо любити свою... бути українцями. Це наша земля, і ми гідні бути на ній щасливими. Слава Україні! Запрошую до слова голову міського осередку Союзу України пані Віру Дрій. Україна моя! Я на віки твої! Літка, але зім'я! Нічого! Український народ! Ім'я воїнів свободи! Він жертвував усі, що ми повсякденно повинні виховувати в наших дітей, внуків, високий патріотизм українця, дорідного народу, бути гідними будь-якими гарантіями. Але людина живе не вічно, а її хочеться краще, не завтра, а вже сьогодні. Багатьом справді не солодко, однак віримо, буде краще. Україна повстає і повстане. Нас визвало світове товариство, зберегти участь і обмежених можливостей, ми повинні зміцнити відповідальність кожного до нас і своєї цю віру і любов
воскресне в триєдиній плоті знову. І буде в Україні майбуття. Я воля, я продовжую життя. Любіть Україну! Шановні друзі, цього року восени відбудеться ще одна велика значна світова подія. В Австралії місяці з неї відбудуться Олімпійські ігри. У мене будуть представляти не тільки Івано-Франківськ, вони будуть представляти незалежну Україну. І тому...